Любі друзі, ось і настав період новорічних свят. Час підводити підсумки. Ці нелегкі часи показали нам, хто насправді виявився другом, а хто ворогом. Наш непереможний народ показав неабияку стійкість, мужність та винахідливість. Саме ви, наші клієнти, являєтесь рухомою силою, яка продовжує надихати нас на розвиток та впровадження якісної автохімії та систем правильного детелінгу в Україні. Дякуємо вам від цієї команди «Екохемія Україн». Наступного року вас чекає ще більше якісних продуктів від нашої компанії, ще більше акцій та активностей, а також довгоочікувана перемога над зовнішнім ворогом. Бережіть себе та своїх близьких, робіть це з «Екохемі». Слава Україні!